Окрім того, є ще одне питання. Хлопці, ну реально, вже голова фракції наша сказав. Є старші жінки, які просто зараз на даний момент стоять. Якщо є такі між вами чоловіки, які можуть зрозуміти, що жінці стояти, ну якось негарно, коли ви сидите, і зараз помінялися місцями, щоб це якось було нормально, тому що вони стільки людей. І ми з того моменту реально дивимося, як ми проводимо голосування. В тому числі, скільки людей голосують. Крім того, є люди, які просто іноді слухачі сидять за кріслами. Зрозумійте правильно, якщо будуть люди безпосередньо ті, які мають мандат, їх легше буде порахувати, щоб не було провокації. Якщо є така можливість, все ж таки показати, що є чоловіки, стати і дати жінкам можливість сісти. Дякую. Дуже дякую і хочу наголосити, що наш захід триває до 15:30, тому прошу вас працювати конструктивно. Прийшли посаді до чого стояти, тому що вирішили питання. Не перевезли кого. Шановні учасники, з мандатами займайте, будь ласка, місця. Маємо обрати і проголосувати за лічильну комісію. Чи є бажаючі кандидатури допомагати в підрахунку голосів? Так. Так. Представтесь, будь ласка, якщо можна прийдіть.